3 липня в Мукачівській міській раді відбулося засідання депутатської комісії. Одне з питань, яке обговорювали – об'єднання дитячої школи мистецтв номер 2 з Мукачівською дитячою школою мистецтв номер 1 імені Степана Мартона. Скільки грошей треба потратити, аби у всіх школах зробити це? Не легше це зробити так, як це було, лишити все на своїх містах, не нервувати колектив, не нервувати батьків, дітей. Ми до цього звикли. Під час засідання депутатська комісія зняла з розгляду це питання та прийняла рішення про створення експертної комісії з розвитку закладів освіти та культури. Нагадаємо, рішення про реорганізацію прийняв особисто міський голова, попередньо не провівши обговорення з цього приводу ні з батьками учнів, ні з колективом школи, аби роз'яснити їм більш детально ці процеси. Я особисто чекала від комісії якісь пропозиції, якийсь конструктив, ні в якому разі не таке кулуарне домовлення, або знову ж таки обіцянка якась далекоглядна. Пані Інгрід вважає, що міська влада має чути людей, вести конструктивні діалоги, а не робити все на власний розсуд. Якщо на зустріч до міського голови люди прийшли збентежені, то на депутатській комісії їх заспокоїли обіцянками щодо відтермінування реорганізації. Мукачівці кажуть, головне, аби представники влади дотримувалися своїх слів. Варто додати, на засіданні поставили ще одне запитання міському голові. Вочевидь, незручне, адже відповіді так і не почули. От мене, як маму, мешканця міста, цікавить, коли буде працювати будинок культури, зокрема. Давайте говорити чесно. Питання до мене є якісь ще? Відповіді нема. Як далі розвиватимуться події, покаже час. Ми ж в свою чергу будемо інформувати про це у випусках новин.